Bella atmosfera. Ну що, я готов, я в принципі маску вдів, вроді нічого необичного, все нормально. Машина червона, я червоний. Знаєте, куди я йду? Я йду в магазин купляти подарочок. Знаєте, зараз буду питатися в секуриті, в охрані, чи можна заходити так. Я ж маску маю, все маю. Зараз питаю, hello, good day. Allora, buongiorno, si può entrare qua, guarda. Guarda che bravo, grazie. Так, все, ребята, йду я купляти подарок. Very good. Зараз я йому на всякий случай документи покажу, мало ли. Окей? Так, я купляю регалу. Регалу. Ну, охрані пропустив, я в шоці, нічого не сказав, нормально. Це перший раз таке, якби, буває. Я просто побачив його. Скажи, бонжорно, бонжорно. Бонжорно, тут сей Сергій Півницький. Реакція Серджо на Спайдермен, бач? Я тут працюю, ти що, не знаєш, що? І що думаєте, дивіться, що я собі прикупив, це собі, реально собі, тому що моя вже, коротше, сказали охранники, зніміть, щоб вас, не... ну, мало ли хто ви. Але я прикупив такі подарочки ще моїм друзям. Вже я на касі, ніхто не боїться. Спайдермен. Колькоза нашера. Колькоза камбіаро. Короче, будьте на позитиві завжди, і все буде чітко. А дивіться, куди пішов цього хлопчика Днюха. Це те, а ні, день. Тут сидять, відпочивають. Welcome прямо, сі. Welcome прямо, чао туті. Hey, hello everybody. Бімбо, чао. Це паура, ну. Так, готові тортика, тортика, бела торта, вода яка бела торта, Аугури Деніс. Деніс, де манцята? Дай бейкон. Сім рочків. Деніс, о, яке бело. Себе денки ді. Пойдемо кузі. Чин-чин, бон компляно. Аугури. Che bel pescino. Dai, a chi si è? Torta. Marco, buona tonta. Знаєте, хто Спайдермена обслуговує? Дивіться, який бойфренд. Ей, браво! Просеко. Торта, bella. Che bella vita. Ей! Bella vita, piscina. Va bene. Non si scherza qua, Milano. Grazie. Milano oro. Milano oro. Guarda, qua oro. Bravo. Oro. Guarda, mio carissimo amico. Bravo, auguri. Auguri. Auguri a tuo figlio. Number one, Spider-Man. Grazie.